50 учасників, 10 фіналістів і лише один переможець. На Львів IT-арені обирали найкращий стартап 2018 року. Четвертий рік поспіль у рамках техноконференції «Львів IT-арена» міжнародне журі обирає найкращий проект року. Цьогоріч стартапи змагалися за освітні програми, менторство і грошові винагороди. Велика кількість стартапів. Мені дуже приємно, що цього року ми, як організатори, даємо найкращому стартапу грошовий приз 10 тисяч доларів так, на розвиток їхнього бізнесу. На конкурс подалися 50 команд, із них до фіналу прийшли 10. На Startup Competition розробники представляли платформи для піару, технології віртуальної реальності, протези, створені з допомогою 3D-принтеру, освітні девайси та навіть рюкзаки з цифровими вставками. Я бачу, що якість стартапів підвищується з кожним роком. Цього року, наприклад, мені дуже сподобалися проекти, пов'язані з медициною, бо такі стартапи змінюють реальне життя людей. Для учасників конкурсу це ще й прекрасна нагода знайти партнерів для спільних проєктів. Коли ти бачиш, як виступають інші, чесно кажучи, на мій погляд, це дуже сильно допомагає тобі потім виступати. Це по-перше. А по-друге, ми з дуже багатьма стартапами насправді помінялися контактами, і в нас, як мінімум, з двома є можливість для інтеграції, наприклад. Перше місце цьогоріч отримав проєкт «Ліки-24». Це цілодобова доставка ліків у Києві та по Україні. Цей стартап допомагає знайти потрібні препарати і порівняти ціни в аптеках. Ліки-24 – це платформа, яка об'єднує аптеки, фармацевтів, виробників ліків, медиків і користувачів. Якщо ви робите якісний продукт або ще й зменшуєте, автоматизуєте деякі питання, тому це завжди досить якісна, може бути якісне рішення, яке може приносити великі кошти. Стартап Competition відбувся в рамках найбільшої IT-конференції Східної Європи. Цьогоріч IT-арена зібрала майже 3 тисячі учасників. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.